ваш досвід організації ефективного процесу саме доставки і упаковки. Розуміємо, що не все бездоганно робимо, повторюю, це перший досвід. Різних. Хтось говорить, що у нас все дуже гарно працює і створені всі умови. Але все з нуля. Зараз гуманітарно-продовольчий хаб складається з двох складських приміщень. По 4 конвейерних лінії у кожному приміщенні працюють десь 300 осіб на добу, і здатна ця потужна десь приблизно 1 300 000 продуктових з необхідною продукцією для наших наборів, тому що купити в розширеному складі, на ньому присутні сьогодні члени президії конгресу, додатково запрошені члени Кабінету міністрів, голова Служби безпеки України, керівництво Національного банку, начальник штабу сил тероборони Збройних сил України. Розказали, що робить уряд з цього приводу щодо продовольчої безпеки. Як я вже говорив на минулому засіданні, ми хочемо не тільки на словах, а щоб ви відчували, що... Проти утримався рішення про стан забезпечення пальним в регіонах України. Це питання набуло зараз надзвичайно. Мога продається в крамницях в різних регіонах. Обсяги операторів ринку для того, щоб зрозуміти, який реальний дефіцит і яким чином ми можемо. Це аграрії і проведення посівної. Аграрії є найбільшим зараз сегментом споживання дизпалива, але вони мають загальні запаси операторів на ринку. Ми за ними слідкуємо щодобово. За минулу добу те, що для нас було важливо, по бензинах вони із важливого. У нас на травень місяць учасникам ринку надана інформація щодо того, щоб максимально пришвидшити логістику доставку пального в Україну. Тому ми бачимо, як щодобова ситуація обласних для того, щоб зняти цю паніку. Зрозуміло, що як тільки всі ми знаємо, що як тільки хтось відбувається, можливо, нерівномірний розподіл між ВЦА, але є питання щодо саме теми по паливу, для того, щоб ми далі вже переходили до нас. З паливом перенаправляти на окремі 3 митні переходи. Тому тут я думаю, що... По питанню порядку денного, про стан виконання постанови Кабінету міністрів від 20 березня, про деякі питання... Якщо заступник є на зв'язку, де він... Добре. Тоді я почну зараз декілька слів, щоб всі зрозуміли, на яку... Вважає, в нас військовий час, тому ми не будемо довго ні з ким. Їх сьогодні займається волонтерською діяльністю. Вони теж піднімуть дуже важливі питання, вони стосуються і взагалі питань деяких регіонів,